Поповнення у Честерському зоопарку в Британії. Там на світ з'явилися 3 карликових хамелеони. Вилупилися ящірки тиждень тому, але відео з ними оприлюднили лише тепер. Цей вид – один із найменших. Дорослі особини виростають до 5 сантиметрів. Дитинчата вміщаються на кінчику олівця. Та найважливіше – змінювати колір малята вже вміють. Щоправда, лише від сірого до темно-зеленого.